Мене звати Руслякова Ксенія, мені 13. Я приймаю участь у конкурсі «Читай, пиши». Автор Леся Воронина, книга «Суперагент 00». Жив собі Гриць Мармай, який захоплювався йогою та по життю мав дружину Зарославу, дитину мав Яромира та тестя гарного професора Байда, який його в усьому підтримав. Суперагента 00 завжди оточували вірні друзі, тварини. Крокодил Кирило, який ненароком ледь не жертв професора, та одночасно був його найкращим помічником. Кіт Шніцель, який передав всі свої здібності улюбленому малюку Яромиру, та Тарган Еді, який з'являється трішки пізніше. І як же без виходів? Саме лиховісна бабуся Ніця, у якої злість у самому серці, перевихоти її ніхто не міг. Вона заводила наших героїв у різні неприємності. І одного разу наш Гриць ледь не втратив своє єдине кохання, свою дружину. Бабуся перевтілилась в Зориславу і змусила мислити, що вона зрадниця. Але самий сміливий та веселий – це син Зорислави і Гриця Яромир, який міг літати, ставати невидимим, ходити крізь стіни і не раз рятував татуся від різних неприємностей і жахливих подій. Ця казка вчить тому, де би ми не були, на якому континенті, в якій країні, завжди є люди, які нас підтримують, простягнуть руку, дадуть пораду. І це наші друзі та рідні. Взагалі, я не дуже люблю фантастику, але ця казка нагадала, що це наше ймовірне майбутнє зі штучними інтелектами та роботами.